Знайомтеся, Орест – зуб, мандрівник, блогер та онлайн-підприємець зі Львова. Нині він вже відвідав 80 країн світу, побував на 5 континентах та створив не один успішний бізнес-проект. А почалось все 5 років тому, коли випускник юридичного зрозумів, робота в офісі з 9 до 6 не для нього. Тоді й вирішив, потрібно знайти справу до душі та жити без географічних обмежень. Завжди були якісь мрії, так, от кудись їхати, дивитися щось далеко. Завжди було цікаво, що відбувається в інших країнах. Але такі переломні моменти настають тоді, коли все летить шкереберть, коли тебе абсолютно не влаштовує ситуація, в якій ти перебуваєш. І от, власне, більшість підйомів починаються з найглибших падінь. Європа, Азія, Америка, Африка. Орест разом з дружиною подорожує щонайменше 200 днів на рік, аби до 40 відвідати усі країни світу. У невпинних мандрах він встигає працювати, проводить онлайн-тренінги із тайм-менеджменту, а ще ділиться порадами, як поєднувати приємне з корисними на своєму сайті та в соціальних мережах, де збирає тисячі підписників. Сам мандрівник запевняє, ключ до успіху – щира мотивація та вміння вдало розпланувати свій час. А ще додає, перш ніж братися за великі справи, варто виробити чітку стратегію їх реалізації та чітко її дотримуватись. Я зранку та в перші половині дня роблю те, що мені необхідно для життя. Тобто я працюю, заробляю гроші, займаюся розвитком, так? І після обіду займаюся вже розвагами. Тому базовий принцип – зранку робити те, що вас годує, ввечері так робити те, що вас підтримує і розважає. А ще Орест каже, численні яскраві фото в мережі та розповідь. Тоді про подорожі – це лише вершинка айсберга, бо його успіх – закономірний результат сотень годин самовідданої роботи. Можливість займатися улюбленою справою, так? Тобто той драйв, яким би займалася людина, навіть тоді, коли за це гроші не платили, оце є хороша ознака того, що ви, мабуть, на правильному шляху, так? Ну і в результаті воно вже буде приносити і прибуткові якісь речі. Усі поради, як не відкладати свої мрії на потім, він зібрав у своїй книзі. Та повернувшись із мандрівки Африкою, вирушив у ще одну, вже Україною, аби презентувати видання. Бо, як запевняє Орест, окрім своєї власної мети, має ще одну, так би мовити, професійну – допомогти тисячам людей повірити в себе та нарешті зважитись змінити життя на краще.